Відтак, хоробрий винюхувач обухівки та відомий не тільки в Україні, а за її межами песик погасив свою іменну марку. Вона випущена блоком у 8 різних образах нашого героя, що й тепер закарбована в історії філателії усього світу і нагадуватиме про героїчну роботу нашого чотирилапого сапера. Це перша марка благодійна. 8 гривень з кожної марки, відповідно 64 гривні з кожного блоку. Буде за погодженням з ДСНС «Україна» направлено на закупівлю спецтехніки для ДСНС «Україна» і на підтримку тварин. Тому дійсно це перша така благодійна марка, і я сподіваюся, що вся Україна долучиться і вона буде продана. І дуже багато добрих справ завдяки цій марці і завдяки песу-патрону ДСНС «Україна» і разом з «Укрпоштою» все вийде. Нагадаємо, що на всеукраїнському народному конкурсі української патріотичної марки саме ескіз нашого сміливого песика зайняв друге місце. Але незважаючи на це, дирекція «Укрпошти» вирішила видати марку з чернігівським героєм-патроном. І від сьогодні 1 мільйон блоків відправляється у продаж по всій країні та світу. Ми надіялись, звичайно, нам дуже приємно, що вона вийшла, і ми її погасили, скажімо так, відкрили це, так? Це круто, класно. Тепер, я думаю, буде завжди радувати і дітей, і дорослих, що вони будуть бачити його і на марках, на конвертах, і буде приносити певну успішку і радість, що за патрони не забувають і що він є, що вніс такий вагомий внесок під час важких дій, які проводились і на території області, і не лише. І ми дуже вдячні також, звичайно, багато в нього дуже підписчиків, дітей, які слідкують. І взагалі, що підтримали його голосування, він переміг і з'явився на обкладинках «Укрпошти». Традиційно з'явиться і лінійка мерчу з маркою з зображенням патрона.